Для учнів 10-ї школи Ужгорода це звичайний день, однак для її адміністрації вкрай особливий. Адже саме цей заклад обрав для свого візиту прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Причина проста – школа угорськомовна. І переконатись в тому, що діти володіють і державною мовою, для чиновника виявилось першочерговим завданням. А ну скажіть, тут ЗМІ київські, які всі говорять, що діти в нас не говорять на українській мові. А я з ними дійсно говорю, що ні, я кажу, це я зроблю, бо я перевіряю. Хто не вміє говорити на українській мові? Хто? Він один? Він молодець, так я відчуваю. У мене вся сім'я угорська, мама з татом вміють і по-угорськи, і по-українськи. У нас математика і всі уроки на угорській, а от українська у нас на українській. Я прийшла з Угорщини, я там народилася. І мені вперше було важко дуже в садикі ще. Ну, я зустріла дівчинку, яку звали Чуранікалета. Вона мені допомогла по-українськи, а я йому по-угорськи. Переконавшись в тому, що українською діти володіють добре, прем'єр-міністр оглянув актову залу, класи і навіть кімнату вчителів. Українською мовою у нас викладаються предмети фізкультура і захист вітчизни для 10-11. А взагалі навчання з 1 по 11 клас відбувається угорською мовою. Школа йому сподобалася. Якщо дослівно те, що в школі є родинний дух. Далі ж Володимир Гройсман вирішив пішки попрямувати до новоствореного ЦНАПу на базі Ужгородської міської ради. Місцями навіть зупинявся, аби поговорити чи привітатись з перехожими. Оглянувши сучасний центр надання адмінпослуг, не затрималась і невелика прес-конференція для представників ЗМІ, де Володимир Гройсман зазначив, що приїхав з однією метою – аби досконало вивчити проблеми регіону і з'ясувати, чим може допомогти. Це, зокрема, і питання будівництва доріг. Мене дуже цікавить питання розвитку економіки. Я буду зустрічатись з підприємцями. Сьогодні відвідав одну із шкіл, пройшовся містом. Чудові перші враження, але наголошую на тому, що будуть дуже конкретні питання, над якими ми сьогодні працюємо. І ці питання знайдуть своє вирішення в рішеннях уряду і в підтримці уряду Закарпатської області. Не оминули і питання децентралізації. Цей процес, як відомо, розпочали ще в 2014 році, але розуміння між ОТГ і всіма гілками влади дотепер немає. Це стосується і славнозвісної Холмківської об'єднаної громади, створення якої неодноразово провокували за допомогою мітингів під стінами Закарпатської ОДА. Навіть сьогодні я, коли йшов по місту, мав розмову з трьома головами, які хочуть об'єднатися, але є декілька варіантів, наскільки я розумію, об'єднання з Ужгородом, без Ужгороду. І тут є вже питання, в тому числі і рішення мешканців цих громад. Тому я все ж таки вважаю, що рішення буде знайдено, хоча підміняти рішення вашої обласної ради або підміняти рішення ваших органів місцевого самоврядування я не збираюся. Можу тільки сказати єдине, що використовуючи можливості об'єднання, Закарпаття стане сильнішим і громади будуть достатньо мати фінансових ресурсів для того, щоб розвиватися. Як відомо, голова Закарпатської ОДА з цього приводу висловлювався доволі категорично. Адже в разі об'єднання 9 сіл Ужгородщини в територіальну громаду, районний бюджет втратить чималі кошти. Тим паче, що його підпис для об'єднання не обов'язковий. У них є пропозиція об'єднатися, але у мері є пропозиція об'єднатися. Тобто не може місто бути, а в місті ще ОТГ знаходитись. Тобто хай шукають міністерство оптимальний варіант. Для чого створювали закон, що суміжні села можуть об'єднатися з містом без погодження адміністрації, обласної ради, без нічого. Просто піти, як у міністра юстиції Петренка, шлюб за один день. Ну, так і тут. Щодо інших цікавинок від Кабміну, також можна назвати і нові правила приватизації об'єктів державної власності. Адже, як відомо, зробити це в чесний спосіб було практично неможливо. Тож відтепер у силу вступають електронні торги з максимальним колом конкуренції, про які і розповів Володимир Гройсман. Наближені до влади купували за копійки те, що коштували сотні мільйонів або мільярди. То не є приватизація і ніколи нею не було. Просто під цією назвою робили зовсім інші операції. Те, що ухвалив парламент, одне з найкращих європейських законодавств – прозорості, відкритості і конкурентності по залученню інвестицій в державний сектор. І те, що вчора ухвалив уряд, це і є, напевно, вперше
абсолютно відкритий підхід до залучення інвестицій. Тобто підприємства, які генерують збитки та осередком корупції, мають за цим планом створити нові робочі місця, залучати все більше інвестицій, тим самим зробивши країну економічно сильнішою. Саме такий сенс відкритих та прозорих торгів, за якими відтепер пильно слідкуватиме Кабмін. Чи зміниться ситуація на краще в області після приїзду Володимира Гройсмана, поки не впевнені. Однак нову розмітку на частині центральних вулиць міста завдяки поважному гостю таки маємо.